Добрый вечер. В эфире Prime на телеканале АТР. Это время, когда мы обсуждаем наиболее серьезные темы, касающиеся Крыма, Украины и мировой политики. И приглашаем наиболее знающих, наиболее компетентных собеседников. Сегодня у нас один из таких гостей, причем он в моей программе вот именно в Прайме впервые. Это Василь Вовк. Это человек, который имеет колоссальный опыт спецслужб, СБУ. И даже учился когда-то в школе КГБ в центральной в Москве. Как я В понимаю, единственной высшей да. школе, единственном Да. высшем учебном закладе, тогда при Союзе других не было. Я знаю, да. Вот, и, то есть у вас есть такой опыт, которого тут мало у кого есть, во-первых. Во-вторых, это не просто где-то все спецслужбы в прошлом. Вы совсем недавно буквально работали, там несколько лет назад в СБУ, и занимались вещами, связанными с войной, с обменом пленных, и тут даже занимались MH17 рейсом сбитым малазийским лайнером. То есть все темы, которые до сих пор не закрыты. И в нашем долгом разговоре, подробном, я бы хотел начать именно с темы этого лайнера. Я свое видение расскажу коротко, а дальше предоставлю вам возможность все, что вы про это думаете, сказать. Просто я хотел, как и вопрос даже такой. На мой взгляд, там же пострадала не только Малайзия, но малайский самолет, понятно, малайские граждане. И, как мне говорят из Малайзии, там теперь СМИ молчат про это. Вы не слышали об этом? Вообще не Я же слушаю вас внимательно. Да. Это как бы не наводящий вопрос, но вы хотите задать вопрос и вложить в него какую-то информацию. Откупились. Русские откупились? Скорее всего, пальмовым маслом, потому что Малайзия рекордные объемы отправляет в Россию. И они вообще про этот борт MH17 с погибшими своими гражданами забыли. Теперь Голландия. Там, похоже, человек 40 голландцев было, где вот, собственно, вы в группе в этой были. И там идет сейчас долго играющий, непонятно, когда он там осенью будет этот суд или не осенью, и то еще осенью. Значит, при этом парламент Нидерландов молчит, хотя все знают уже из каких ракет, кто сбил. Ну, все всем известно. Но даже политических заявлений за все эти сколько уже лет, 7 лет, нету. Германия, 20 граждан Германии. Молчание полное, вообще ничего не делают. Параллельно не граждане, фирмы этих двух государств помогают строить мост Путину, помогают турбинами Siemens, а мост помогают голландцы строить. И как будто ничего не было. Для меня эта ситуация, когда вот тот мир, в котором мы там жили раньше, переломан, потому что забываются вещи, которые не положено было забывать, тем более для цивилизованных стран. Вы были в самом начале этого расследования. И вы прекрасно знаете, что и немцы, и эти знали, и голландцы все знали прекрасно. Ну, может быть, без фамилий, но они прекрасно понимали, кто сбил. Они не верили версиям русских, там, про украинские самолеты и так далее. Почему? Ну, даже вот то, что они так долго расследуют, я думал, хотя бы год пройдет, 2, уже все известно. Но ничего нет. Молчание. И политическое молчание, и юридическое молчание. Что это такое, на ваш взгляд? Я очікував ще одного питання в цьому великому питанні. А Сполучені Штати Америки, де знімки, якими вони володіють з космосу, зі спутника? Буквально кілька днів тому вони знову сказали, що знімки не дадуть. Нам вони з самого початку також відмовили, але то був початок, мабуть, самі вивчали, ми виходили з цієї позиції. Що це таке? Або неякісні знімки і американцям. Я людина відверта, для мене немає там ведуча, неведуча країна, де більше загинуло. Там, до речі, був один громадянин Сполучених Штатів Америки. Правда, це подвійний громадянин, друге громадянство. В нього перше, в нього підданство Нідерландів. Чому не дають знімок? Або його немає, або він неякісний, не хочеться, знаєте, себе виставляти в цьому. Або що? Або що? Третє питання, або з Росією домовились? Ну, напрошується таке питання? Давайте будьте відверті. Так, была бы такая вероятность для меня, но суд-то идет, но расследование Беллинкета идет, уже имена, номера машин, имена все названы. Ну, что теперь скрывать-то это все? А я вам скажу, що скривати. Я перші
в 15-му році, це було 15 травня 15-го року, перед моїм звільненням, я проводив прес-конференцію, тільки прилетів, я практично кожен місяць-два літав в Нідерланди, в різні міста, де проходили експертизи трупів, де реконструкція літака проходила, де були наради з представниками Великої Британії, які вивчали чорні скриньки і так далі. Я орієнтувався, але орієнтувався більше на нас, тому що українська сторона володіла основним, тим масивом записів, перемовин, телефонних, радіоперехватів тощо. Ось що було для них важливо. А що ти ще в цій ситуації порозслідуєш, коли територія підконтрольна російським бойовикам або бойовим росіянам? Так, як хочете там називаєте цю територію, не нам, так чи ні? Не нам. І туди допускали, до речі, перших допустили малазійців. Ми з вами якось це так відмітили, хто там що. А малазійці це вже на той період це були союзники росіян, і вони перші отримали останки літака, не трупів. Трупи пішли в Донецьк деякі, до речі. Слава Богу, що їх навіть звідти вдалося забрати, тому що їх там навіть почали розтин уже. Так, вже ДНР, організація терористична, почала розтин. Ну, з натяком, що ми готові до співробітця. Розумієте, як би це виглядало? Так, я розумію. Да, для чого це робилося? Але забрали все, очистили все. І слава Богу, якщо можна говорити при тій ситуації, коли загинуло біля 200 людей. Тому тут є багато питань до всіх країн. Ви дуже правильно робите акцент. Чому я скажу? Я ніколи не змішую кримінальну юстицію, я про це постійно заявляю, ви, мабуть, відслідковуєте, і політику. Чим більше політика заходить, всмоктується, я би так сказав, в кримінальній юстиції, тим нижче опускається кримінальна юстиція. Це сьогодні чітко проглядається і на спортивних питаннях, якщо говорити про... всі ці, ну, Але ми не будемо про це, тому що політикою туди не потрібно пускати. І тут не вже справа не в патріотизмі, справа в тому, що ми маємо моделювати ситуацію, передбачати якісь події і так далі. Так от, сьогодні я не можу не говорити без політики. І я дійсно підтверджую ваші слова, що різких політичних заяв, висновків, ні від Сполучених Штатів Америки, давайте почнемо з самої великої, самої потужної країни, ні від Німеччини, Великої Британії. Велика Британія була присутня в цій групі, хоча не входила в спільну слідчу групу. До речі, дуже чітко вони приймали участь, мені подобались там два представники, вони професійні були, небагатослівні, але було видно, що... Вони розвідники? Ну, спецслужби? Можете не сумніватися в цьому, хоча вони не представлялися. Я представлявся, а вони, оскільки не члени групи, не представляли. Той же представник Малайзії був, він навчався в Лондоні. Вони навіть поряд сиділи, коли ми проводили ці засідання. Там були свої такі якби групки, австралійці з Нідерландами. Ну, ми як співголови... До речі, Австралія теж долучена. Звичайно. Австралія, до речі, дуже багато робила. Це високі, такі потужні хлопці, дуже добродушні, дуже веселі. І вони відверто говорили: ви, Нідерланди і Україна, лідери в розслідуванні. Ми будемо допомагати вам. Будемо столи накривати. Вони, до речі, постійно запрошували. І Вілберт, керівник групи поліції Нідерландів, каже: підожди, в мене ж є спеціально кошти, там небагаті кошти, дуже скромно все, і я вважаю, що так. Вони кажуть, ми вже розрахувалися. Я не так, щоб розбавити чуть-чуть, розумієте? Але було видно, що вони зацікавлені, що все, що могли, робили. Бельгійці були включені чисто із-за того принципу, що якщо що в спільній групі повинно бути дві країни Євросоюзу. Були Нідерланди і Бельгію включили, але вони теж своє відпрацьовували. Там жінка-прокурор постійно приїжджала, і представник спецслужби. Ну, ви розумієте, Бельгія не велика країна, і там... але вони теж свої роль зіграли і свою частку роботи зробили, хоча невеличку, але якісно і продуктивно, я скажу так. І я сказав 15 травня 2015 року, сьогодні який рік нас на 21-й. У цій відеоконференції з Вілбертом Паулсеном, керівником, ми подружилися, і він сюди приїжджав. Кажу: Вілберт, пора вже пред'являти підозри. Давайте ми в своєму провадженні, щоб люди розуміли, в кожному було своє провадження, а об'єднана слідча група – це не одне провадження, це просто обмінювалися інформацією.
і на майданчику Генеральної прокуратури вона працювала для того, щоб робити комунікацію, щоб не клопотання, які там проходять процедури місячні, а зразу одні передали документи, іншим переклали, тощо. Це було швидко, це було продуктивно, це давало можливість рухатися вперед практично кожен день, аналізуючи, вивчаючи документи і плануючи слідчі оперативні дії. Тому от дві ведучих країни, от ми і несли відповідь. Я вам скажу більше, перед тим, як починати нараду спільну, зазвичай ми з Вібертом в окремій кімнаті збиралися і обговорили те, що, можливо, не потрібно було чути, вибачте, я скажу правду, тим же малазійцям. Вони розуміли цю ситуацію, що Малайзія дуже близька до Російської Так, Федерації. ну вони пов'язані не дуже економічно. І через пальмову олію. Це банальщина, але це так. Да. Да. Ну, деколи банальщина вона має визначальне значення. Да? Тому що якщо це великі суми, то ми ж не говоримо про пляшку олії чи дві пляшки, ми говоримо про великі торгові операції. Тому така ситуація, і от немає заяв. Я кажу, давайте ми своє провадження. Вілберт мені каже, є відповідна довідка Центру міжнародних зв'язків, я завжди був з перекладачем, зі мною були люди, тобто я якоюсь самодіяльністю не займався, але імпровізував, як кажуть у футболі на полі, да? На користь України, на користь розслідування. І він сказав, я не можу прийняти сам це рішення. Це десь записи є. Це в посольстві Нідерландів було, біля поштова, там і контрактової площі, вона знаходиться до цього часу там. І, ну, на жаль, потім я через 1,5 місяця був звільнений, то вже інша історія. Але я знаю, як розвивалися події, тому що до цього часу мої вихованці приймають участь в розслідуванні. І зараз. Продовжується розслідування, да, воно повністю продовжується. Але я говорю, давайте підозрюйте чого, щоб визначитися. Плоткінському він приймав участь у супроводі Буку і туди, і назад. Так це колишній ватажок. Колишній ватажок, який зараз живе в Росії. А він переїхав десь там під Москву, так, ну, кажуть, там це ЛНР, вже забули про нього. Так, за нього забули. Це то, що сьогодні місце, яке займає сьогодні Пасічник. Да? Ватажок правильно терористичної організації, тому що я, коли кажу, а чого ти називаєш їх терористичною організацією? Так суди так називають. Сотні вироків судів є, де це записано. Кажуть, а в нас суд не визнав. Який суд? Ви хочете, щоб Верховний визнав, Мін'юст. Є суд іменем України визнав, що учасник такої-то терористичної організації ЛНР Іванов, Петров, Сидоров, я не маю нічого до людей, які носять ці прізвища, так? Хай вибачають. Такі-то. Тому є сотні рішень, і вони визнані судами України терористичними організаціями. Я просив, щоб всі це запам'ятали. І так і не було, тільки ви ж пам'ятаєте, десь рік назад почалося оце притягнення, і чомусь там Плодинського не виявилось, там були якісь свої розставлені особи. Ну, і знаєте, от 3 росіянина і 1 українець. Як ми будемо дивитися на те, що на віртуальній лавці підсудних сидять 3 росіянина і 1 українець, притом який і зараз проживає на території України. Тож наша територія. Як на це подивитися? Сбили літак, 3 росіяни і 1 українець. Вот сбили, ну, давайте так, физически сбили или отдали приказ? Отдали приказ перебросить БУК? Всі цих 3-4, там таких, як вони, там сотні. Ну, це я вам відповідально кажу. Це пособники. Конечно. Це ті, хто давав їсти екіпажу, це ті, хто супроводжував, хто охороняв, хто буксирував, хто надавав автомобіль, коли переміщали цей автомобіль, знайти для БУКа було дуже складно. Його одного знайшли на одному ЗТП і вилучали звідси там. Не, это же необычное оружие. Звичайно, Совсем необычное. Це навіть не пушка, хай самого високого калібру. І тоді звучали якісь політичні заяви, що притягнути до відповідальності, позови пішли в суд, навіть в Америці, в Сполучених Штатах Америки були рішення судів щодо виплати, але Росії це що до одного місця. Вибачте, так, щоб було зрозуміло. А потім воно так потихеньку, я сказав, я би підозри повідомив про підозру. Але в суд цих осіб не відправляв. Чому так довго? Ми маємо мати на увазі, що я не бачу перспектив засудження цих осіб за збиття літака. Без притягнення до відповідальності пособники тих, хто був організатором, а це вище військово-політичне керівництво Росії, ясно, да, і тих, хто був замовником, вони ж, да, і безпосередньо виконавців, ті, хто нажимав на крючок. Слухайте, пане Василю, ну зараз цілком зрозуміло, що це російська армія,
що це неможливо було без вищого політичного Я вас керівництва. переб'ю, тому що ви в унісон, щоб ми просто не Давайте краще ви. Ви вже кажіть. говорили про це, що зрозуміло. Так, Белінгкет, там ще журналісти. Хто вони такі? Для мене, вибачте, вони ніхто. Я взяв їх матеріали, дав слідчим, він оглянув їх і поклав справу. Те, що вони встановили деякі факти, які не встановили слідство, ну, честь їм і хвала. Молодці. Але я думаю, що за ними стоять непрості засновники. Я теж так думаю. Так? Ну, звісно, ну такі джерела, що... Тому ми розуміємо. Але суть не в тому. Суть в тому, що так, Росія, так, але в кримінальному правосудді будь-якої країни, в кримінальній юстиції, не можна засудити країну. Потрібно засудити конкретних представників країни, а тоді можна перенести цю вину на країну. От тоді можна звертатися з позовом. Ну, ні того нет, ні того нет, ні того. Ну, так. Тому я би навіть на сьогодні не звернув уваги. Знаєте, чим небезпечно, що цей суд закінчиться тим, що не засудять. Я думаю, А що буде? Простять, наградять, що ли? Ні, А як? і виправдальний вирок не винесуть, але в Голландії все можливе, в Нідерландах. Я певний, що як отримати докази? Ви пам'ятаєте, от був скандальний Симах, якого затримали, а потім обміняли. Привезли з цього, він сказав, що я сам збивав цей бук, я там прятав, десь він давав там звізда каналу. От таких там багато, які, колись була така, хто з Леніним ніс брівно на Червоній площі, десь нарахували десь кілька тисяч тих, хто ніс разом. Так і тут. Всі хочуть показати, тим більше телеканалу «Звізда» російському, так я ж тут. Так далі, тим більше... Де мій орден? Да, де мій орден. Там багато таких. От як їх засудити? Так я знав. Так, и якісь команды дав. Я даже, смотрите, наверное, чем-то когда-то суд закончится. Но я про то, что политического осуждения руководства России, которому напрямую подчинялся экипаж этого бука, иначе быть не может. Да? Никакого не несет. Я креслив цю схему в Нідерландах, в самому Амстердамі. Для цієї комісії вони були в шоці, що от вона ланцюжок. А вона де вверх? Вверх місто Москва. Військово-політичне керівництво. Якщо не Путін, то міністр оборони відомий, начальник Генерального штабу Герасимов, вони без них би ніхто цей бук з Курська чи з Новосибірська не відпустив. От звідки була дана команда. Вот це є організатор злочину. И при том, что военной угрозы, воздушной угрозы не было, это только для сбития самолета специально было. То есть там никаких угроз с воздуха. Знаєте, є різні версії. Одна версія, цілились не в цей літак. А в какой могли цілитися? В наш літак цілилися, хотіли збити військовий літак, так далі. Друга версія, що саме для цього літака. Ви подивіться, я зараз аналогію проведу вам з Мінськом або з Афіни, Вільнюс. Чому батько не вирішив приземлити саме цей рейс? Афіни, Вільнюс. Зараз знайти в Європі, щоб не були члени НАТО або члени Євросоюзу, дуже мало. Але рейс-то який? Невизначний, так? Не Лондон, Токіо, так? І я не хочу принести якісь країни. І тут малазійський рейс, вони бідні потерпіли за останніх... тобто це не американський самоліт. Це не американський, це не цей. Хоча ми кажемо, що там є громадяни чи піддані тих чи інших країн тощо. Чому немає політичних заяв? Думаю, чекають на судове рішення. В більшості, так? Але хочу сказати, що чекати судового рішення засудженням оцих 4 осіб дарма чекають. Якщо бути об'єктивним, я сумніваюся, що Нідерландський суд не буде об'єктивним і десь буде натягувати вирок щодо цих осіб. Ще раз наголошую, є процедури, є кримінальні основи кваліфікації злочинів, є кримінальні основи збору доказової бази. І поспішили віддати в суд, вже, мабуть, громадськість вся світова вимагала. Тому я розумію, що була крайня необхідність. Але зараз, як вийти з цієї ситуації, знаєте, це як Мінська платформа. Це буде глухий кут. Його будуть тягнути цей суд. А що буде далі, Бог його знає. Вообще, что будет с Минской платформой-то? Ни Минска нет уже, ни платформы, ничего. Так, Минск... из карантина-то мы выйдем, это понятно в итоге, да? Но в Минск никто не поедет уже. Зрозуміло, після тих заяв, після того протистояння, починаючи з вагнерівців так званих, і закінчити тим, що ми пішли
у фарватері Європи щодо притягнення до віртуальної відповідальності. Конечно, не, но просто любому украинцу там опасно, то есть кто даст гарантию, что они кого-то из делегации не похитят, ну как бы это беспредел же полный уже. Туда нельзя появляться просто уже все. Ну, звичайно, у нас є приклади. Я одночасно ж з розслідування справи, в мене були такі ситуації, я прилетів з Амстердаму і зараз сідав в літак разом з Леонідом Даниловичем, летів на місць. Я був членом цієї групи, 5 раундів переговорів, починаючи з 31 липня. Це був початок Мінської платформи. Про цей зустріч мало хто говорить, вона була, до речі, в резиденції Лукашенка. От, потім вже вийшли на Мінськ, і це профсоюзний цей готель і так далі. Тому я паралельно займався цими питаннями, і вони були ж дотичні, ви розумієте. Ну понятно. Слушайте, а вам лично, вы сейчас не на посту, можете сказать прямо. Вам как казалось, перспективы есть у Минского вот этого процесса? Или он изначально был ширмой и театром таким, где все играют свои роли, у всех свой интерес, но результата объявленного, да, там не может быть достигнуто никогда? Я навіть коли на посту говорив правду, як кажу, за що і деколи страждав. Понятно. Так, тому я вам скажу правду зараз. Я займався, в групі було 3, інколи 4 визначальних особи. Зараз тимчасові ці контактні, знаєте, скільки людей? Ні. Біля сотні. Ого. Тих, хто є членом, тим, хто помічники, тим, хто експерти, тому що в одному... Але ефективності жодної. Так, ні, ну що це за група? Хтось, от там якесь прізвище звучить, сказали член, я не буду прізвище називати, член, а я перший раз чую це прізвище. А де воно, а що воно? Є голова, керівник, ну там чи Кучма, чи сьогодні Кравчук, є помічник президента, як було визначено спочатку, він має бути. Якби вуха і все президент. Ну, зрозуміло. Це має бути. Є представник СБУ, я тоді був, мене за великим рахунком Медведчук замінив. Так, що було зрозуміло. От якщо говорити, оце 14-й переход, 15-й рік, там, якщо буде в нас можливість, то я згадаю про цей епізод, він дуже цікавий. От. І представник Генерального штабу, військова лінія. І все. Навіть не було представника МЗС. Хоча я вважаю, що мав би бути. Все, я вів перемовини щодо звільнення заручників. Я ніколи в житті не сказав слово обмін полоненими, тому що я до цього часу хочу запитати в тих, хто це каже, де ви бачите в нас полонених? Є в нас окремі табори, там ходять люди, полонені мають бути в військовій формі, з військовим білетом, ніхто не має права. Там в них окремі режими, їх годувати мають і так далі, вони мають відповідні роботи. У нас є полонені? Відповідно, вже немає. А там на тому боці є полонені? Що ви кажете? Немає, то заручники. Там кримінал. Тому що полонені – це військова якби складова. Тут немає кримінальної відповідальності, якщо ти захопив полоненого. А якщо ти заручника захопив, От всі ті люди, що були там, що є, при мені були всі кримінальні справи відкриті, як кажуть люди, за цими фактами. І вони визнані потерпілими. А ми кажемо, обмін полоненими. А знаєте, за що зацепилися тепер в світі? І всюди зафіксовано. Якщо ви кажете про полонених, то ви кажете, що у вас збройний конфлікт. Якщо збройний конфлікт, то це війни немає з Росією, ні. То це внутрішній збройний конфлікт. От цю фразу, яку здавалось би, ну подумаєш, сказав. Слова дуже важливі. Розумієте? Да, це дуже важливі слова. І за це цепляється, і в ООН в одному з документів саме на це акцентується увага. Шановні друзі, от ви зафіксували обмін полоненими. У вас є військовий, стан війни з Росією? Немає. Значить, у вас внутрішній збройний конфлікт, це те, на що ми наполягає. І ми інколи самі себе ставимо в таке положення, що ми допомагаємо Російській Федерації. Слушайте, пане Василю, скажите, пожалуйста, а почему так долго, уже вот в декабре будет 2 года, если ничего не изменится, как нет никакого обмена удерживаемыми лицами, это так правильно будет сказать. Це теж формулювання, яке більш нейтральне. Утримуваними особами, так. Да. Ничего нет. Вот один раз, когда Сенцова освободили, моряков освободили, одного крымского татарина, Эдема Бекирова, обменяли. Это обмен был, да? Вы правильно ничего. все акцентуете. То есть я единственный смысл этой минской группы видел в том,
что, ну, хотя бы там гуманитарная вот эта часть, просто обмены, ничего, все заглохло. Почему? Ваша версия какая? Вона і працювала 31 липня, перша моя участь. Я не хочу на собі акцентувати увагу. Я знаю, що ви участвували, да, Да, 20 людей вже да. було через 2 тижні звільнено, причому 11 прикордонників. Я знаю все это, да, вы Так, много да, освободили. далі, вересень і так далі. І самий великий обмін, так званий, я це слово теж не люблю, тому що обмін людьми – це вже торговля, людьми – це кримінальний злочин. Я називаю це операція звільнення заручників. Як хочете називати ту процедуру? Ну, вы що ми- можете как хотите. Да, що ми віддаємо туди. Тобто акцент був на цьому. І працювали професійно в цьому. Тому що в мене була відповідальність. Потім Медведчук, можна говорити про нього погано, добре, засуджувати його чи кримінальним судом, чи політичним судом, чи іншим. Медведчук теж приймав участь і він теж якби вніс в комунікацію між президентами свій внесок. Я ще раз наголошую. Мені, коли кажуть після одному з ефірів, да, що це що, людина Медведчука, а я сказав, оця підозра, яку ви сьогодні висунули Медведчуку, вона нікчемна. То ви що, хочете просто пропіарити його, щоб було виправдано? Чи ви не професійні, чи те інше? А є труба, яка називається Самара-Західний напрям, де чітко видно, що він її вкрав і на ній заробляв гроші. Чому? І там всі докази вже є. Я як професійний слідчий все життя, я вже бачу підозру його. От в мене питання, чому? Що я не сказав, я не виправдав Медведчука. Ну, я розумію, я запитав, чому да, граються да. з ним. Тому я хочу сказати, і тут так, була його участь, і він мене підсидів, вибачте, в цій групі. І мене звідти прибрали за... Но почему сейчас ничего не происходит? А тому що Путін очікував від Зеленського, що він все-таки осідлає його, вибачте за таке. Не вийшло. Путін образився. Я понял. То есть это личная обида Путина. Так. Он тогда типа сделал жест, когда Для того, на щоб обмен пошел. кума підтримати, робив жести, коли він йшов, а тоді жест не можна було не робити, дуже багато осіб було. Перший раз я привіз в Мінськ, якраз 31 липня, список із більше 2000 осіб. Там просто вже не було куди брати. Коли зараз мова йде про 50, 100, навіть 150, то інша справа, вони розкидані. Ну, для нас, понимаете, у нас более 100 человек крымских татар сейчас находится в плену. Последнее освобождение было, я повторю, Эдем Бекиров, это когда вот Путин вернул типа Сенцова, сделал такой подарок, да, Зеленскому, что вот аванс такой дал. Но, видимо, аванс, да, но, видимо, да. Но аванс за что? За политические уступки. Политические уступки ему Зеленский не сделал. Не зробив. От І я от ж кажу, і образа пішла. Ну підожди, аванс отримав? То що ти хочеш, щоб я аванс дав, ти нічого не відпрацював, не відтанцював, кажу. Хоч щоб я тобі далі платив тими ж. Ні, не буде. І не будеш ти. Це ж за великим рахунком, давайте будемо віддати. Це великий піар для президента, для влади. Ви ж знаєте, ці літаки, аеродроми, плачі. Ну, когда наших людей освобождают, это всегда праздник. И, конечно, если бы это при Зеленском, это Зеленскому идет в счет. Если Так, при я ж Порошенко, кажу, то але Порошенко немає идет. його. Бачите, ну, на іншому зараз якби працюють. Я вважаю, що це питання серйозне, його потрібно підняти. І підняти яким чином? Ми ж, знаєте, от Кримська платформа – це добре. Да. Но я рассчитываю, что там будет разговор о том, как давить на Россию, чтобы они... Потому что 2/3 политзаключенных – это крымские татары. Это Ви маєте на увазі чисто політ ув'язнення. Так, це мова йде не про Донбас, це мова йде про засудження. Мова йде про всіх, насправді. Я зрозумів. Ми не відрізняємо кримські татари, українці. Так, звичайно, Просто звичайно. Крим – це місце, звідки дуже зручно хватати там заарештовувати людей. Все ж відкрито, ніхто їх не захищає, і немає навіть там снайпера, щоб десь... І ні снайпера, і інструментів немає жодних, щоб натиснути, щоб сказати, тобто не треба більше так робити. Тобто санкції ж не посилюються, так? Я в вашому питанні побачив нотки песимізму. Ні, навпаки. Я думаю, що на Кримській платформі це треба поставити це питання просто ребром. И выработать какой-то механизм, чтобы Россия знала, каждый новый заложник в Крыму – это усиление санкций. И по Крыму, не знаю, каких... Потому что сейчас это бесплатно. Вот он, что никого не берет, что 100 человек с лишним арестовал и засудили там до 19 лет, и ничего, никакой разницы. Питання ребром – це серйозне питання. Да.
Це питання, яке може ставити не слабенький, а сильний світ. Конечно. Ми можемо ставити питання отак, зі студії ребром ставить питання великі країни. Но мы должны Росія. их собрать. В Кримській платформі хто об'єднати. сьогодні дав згоду прийняти участь? Не в образу тим двом країнам, президентам, які погодились приїхати. Но я думаю, что на определенном уровне и американцы, кто-то из Америки тоже будет. Может быть, вице-президент, может быть глава Госдепа, высокое лицо. Я вам скажу, навіть от на Мінській платформі Мгм. двічі в Мінську збиралися лідери 4 країн. Да когда это было уже? Ну, так, але Так. було 14, 15 роки і 19, так чи ні? Ага. От. А на Кримській платформі ми очікуємо, що я не хотів би, щоб ця платформа була пустою. Нет, я наоборот Легкою, хочу, чтобы голою. успех был на ней, чтобы что-то сдвинулось, чтобы был введен А механизм. скажіть, там аби какой-то. я не хочу перехватити у вас ініціативу Нет, ведучого, вибачте. нет, вы говорите. Да, а щоби без Кримської платформи саме цим питанням 200 людей, які в неволі, ув'язнені, чисто за свої погляди, яких обвинили в екстремізмі, тероризмі, Тероризмі, там, в точно, чому да, завгодно, без зброї, тероризм, екстремізм без книжок і так далі, тому що кримський татарин, так чи ні? Ну, так. І якщо він не перейшов на сторону ворога, то він уже ворог. Ну і будь-кого можуть Так, взяти. звичайно. Просто по Та я настрою, запитую, а да. для цього потрібна Кримська платформа? От я вважаю, що Кримська платформа потрібна тоді, коли вона має серйозні перспективи. Серйозні перспективи має тоді, коли домовився попередньо, що в ній прийме участь в її викритті. Ну я Ви надіюся, розумієте? Президент, що просто зараз ці розмови йдуть. Розмов у нас багато йде. Віце-президент Сполучених Штатів Америки, ми розуміємо, що таке президент Сполучених Штатів. Президенти отут в Європі, ті, хто Франції, канцлер Німеччини, прем'єр чи друга особа Великої Британії. От потужність. Ми любимо і Литву, і Латвію, і Естонію, і Угорщину, і Чехію. Ну, Чехія, звичайно ж, ви розумієте, там зовсім інша ситуація, це я так уже на карту дивлюся. Але то не є ті потужності, які можуть, вашими словами, поставити питання ребром. Я відверто кажу про те. Да, я хотів би, щоб кримські татари, до яких я відношусь, ви знаєте, моє відношення з великою повагою. І, знаєте, і я розумію, що таке прожити, історична батьківщина ваша. Це ваша земля. Це те, звідки, де у нас кажуть, пупок, де мій заритий, так чи ні? Так. Да, я розумію, що таке, тому що десь поїдеш в відрядження далеке за кордон. І ти, в мене був один час, я був відряджений в Сполучені Штати Америки, я був відряджений спочатку на митну службу туди, на 10 днів. Ну чого, в Сполучених Штатах Америки нас прийняли за їх рахунок, але все одно хочеться до своєї землі, до батьківщини. Тому я вас розумію, навіть тому. Але я хотів би, розуміючи вас, щоб розуміли ті, хто створюють неформально. Нас раніше, от як, це зараз створили вже при новій владі, так би мовити, цю платформу. Так? Угу. Раніше було як? Згадали, що ж не було давно заяв, і виступає керівництво, і кажуть, підождіть, треба ж сказати, що Крим – це Україна. А що ще? Поки достатньо. Этот лозунг, сначала он меня радовал. А зараз він же заїжджений, правда? Он меня раздражает. Разумею вас. Когда, знаете, на заборе можно написать что угодно, заглядываешь за забор, а там ничего нет. Так. Поэтому я хочу крымскую платформу, поэтому я хочу здесь премьер-министра Британии, поэтому я хочу здесь президента или вице-президента Соединенных Штатов. Хочу канцлера немецкого, потому что там вибори якраз будуть очень. Я кажу, перша, є друга особа, коли ми розуміємо, що не було об'єктивних можливостей в представника першої особи країн поїхати. То зрозуміло. Але коли там йде помічник помічника, госсекретаря, розумієте? Якщо там будуть експерти, і ми кажемо, що є представник Держдепу, а кто он такой? Слушайте, это будет сразу видно. Давайте не будем заранее говорить. Мы увидим эту крымскую платформу в августе и посмотрим, что там будет. Конечно, если в таком Надія помирає останньому, то давайте будемо надіятися, що там підключиться. Я надіюсь, що наш міністр Кулеба працює. Я надіюся, що там дипломатія наша працює. Я надіюся, щось зміниться на нашу користь. І все ж таки приїдуть не останні обличчя. Давайте будемо надіятися. Приїхати це тільки початок, але це добра справа. Це про форму. Так, про зміст. А про зміст? Який зміст має бути? На ваш погляд, дієвий зміст. Я вам зараз скажу речі непопулярні. Який би зміст не був, він на Путіна не подіє. Чому ви так думаєте?
А як на нього подіяти? Ну як, я ж кажу. Санкції, які вже були і секторальні, Та ні, ну які... там ці санкції, вони стосуються 3% бюджету, А Кримська держбюджету. платформа щось може інше запропонувати? Будь-яка платформа може Що запропонувати. інше? Наприклад, скажіть. Наприклад, якщо ти не звільняєш заручників протягом там місяця, Так. посилення санкцій ще секторальних, там будь-яких фінансів. Це сьогодні Якщо також... ти півроку ще нічого не робиш, якщо ти когось захопив ще додатково, тобто це має бути, ну знаєте, як пастка. Тобто, чим ти більше там трепихаєшся, тим сильніше тебе... Чому таким чином, який ви от формулу пропонуєте, вже давно Донбас мали б звільнити? Звісно, так і Так. Крим. А якщо немає по Донбасу такої процедури і такого алгоритму дій, Я про ви это думаете, що по Криму він буде? Я считаю, что все-таки в конце концов вот такой удушающей санкции, то есть каждый раз более серьезный, этот механизм заработает. Или тогда надо сдаться и сказать: Путин, приходи, бери. А я з вами не згоден. Цей механізм не запрацює. Чому не поступити? Що таке дипломатія? Це хитрість. Давайте будемо В тому так. числі. В тому І сила, числі. сила і хитрість, Ну, да. ні, я про дипломатію, я не про війська, не про Збройні сили. Дипломатію. Чому ми ж як? От сьогодні один перед іншим біжать, щоб образити Росію, Путіна, хамло і так далі. Кожен день по 10-20 звинувачень, щось десь правда з брехнею сходиться, щось не це правильно, це інформаційна атака. І от сьогодні мене запитують, от там когось затримали, а от його звинувачують, це, мабуть, на перемовинах і так далі. Я говорю, я згадую фільм, ви бачили, я впевнений, службовий роман, там героїня каже: дорогой, я имею настолько хорошую репутацию, что меня уже пора немножко компрометировать. Да? А в Росії навпаки. Да. Вона настільки скомпрометована, що сьогодні оце ми накидаємо ось цього всього. Давайте зробимо паузу. Зберемо компромат, вибачте, один потужний, хороший, який би міг трансформуватися в кілька кримінальних справ, яких би було видно підозрюваним, обвинуваченим Путіна. А ми кожен день Путін хамло, росіяни вата, так далі. Я Розумієте, про що? очень хорошо понял вашу Да, вы мысль, згодні зі что мною? одно дело это троллинг, болтовня і так далі. Це болтовня, і ми до цього вже звикли. А давайте перерахуємо разом з вами, де зараз Росія втручається в воєнні конфлікти. А почнемо дивно, але з Центральноафриканської Республіки. Так? Перша. Вона фактично захоплена. І Франція вже там санкції проти неї, хоча це історична, це колишні колонії, вони там завжди втручалися. Звичайно. всі Да, ті ми країни. розуміємо, що... Да. Да. Все, Францію звідти геть. Значить, Центральноафриканська Республіка. В Лівії, кажуть, теж. Сирія, безумовно, контролюється Путіним і влада, і територія. Це Сирія однозначно як військова база на вже 120%. стала, Так? Ордло, Крим, Білорусь вже 6. То ви мало нарахували. Давайте не будемо рахувати. Я допускаю. І що? Ну. І що? Ні, я закінчу. Ну, контролюється, так? А це ви говорите от якраз ті факти, які в мене викликають занепокоєння. Тому що завтра зустрічаються два президенти. Так ні, а що мало? Для чого мало? Я вам ще раз наголошую, як потрібно говорити, санкції вже посилювали, ослаблювали, затягнули на шиї мотузку по Північному потоку-2, відпустили. Ми ж розуміємо, наскільки там переплетені ці бізнес-інтереси і американців, і німців, і французів, і італійців, і росіян. А де та межа бізнес-інтересів і безпеки країни, коли... Чиєї безпеки? Наприклад, Сполучені України. Штати. Я навіть зараз не про Україну, ми про себе розуміємо. Ось Сполучені Штати. Зараз слідство йде. Щодо спроби штурму Капітолію, до речі, там загинули люди. І це безпрецедентна взагалі річ. Тобто такого ніколи не було. І якщо виявиться, ну я просто впевнений, що там все веде до Москви, до ФСБ, до СВР, чи там, я не знаю, якоїсь спецслужби, тобто буде доведено, що це спроба змінити конституційний строй Сполучених Штатів. Чи на це не буде реакції жодної у вигляді санкцій? Ви знаєте, я відповів на це питання, воно має місце бути, і воно має бути в контексті нашої розмови. Я ще раз до цього тролінгу постійно. Угу. Ми кажемо, там незаконно засуджені. Ми ж теж тут неправильну позицію вибираємо.
там незаконно затримані, там незаконно посаджений Навальний, чи Капітальний, чи ще якийсь. Ну, до нього Там, ні, я в контексті всього. Там вже Ну, до речі, спроба вбивства. Багато, да. А я запитую, а в нас що, агентура сидить там в розслідуваннях і знає, що це незаконно, що там доказів немає, які не співпадають з законодавством Російської Федерації. Зараз скажу, що я захищаю Росію. Ні, я даю запитання професіональні. Ви про формулювання знову. Да, я про запитання. Є в нас там люди? Ні. Якщо дійсно ми вважаємо, що там не може бути закон, то чому ми з ними розмовляємо, торгуємо, дивимося, знаєте, це, як то розриваємо дипломатичні стосунки і кажемо, немає цієї країни. Не тільки ми, Франція, Німеччина. Чому? Дивіться, є таке формулювання, і я вдячний МЗС, що вони минулого року виправили трохи. Вони сказали, що треба називати тимчасова окупація, спроба анексії, але в нас в офіційних папірах десь писали незаконна анексія. Якщо анексія, то вона як може бути законна? Незаконна окупація, я сьогодні чув це слово. Незаконна окупація, я думаю, а де є законна? Може в Сирії законна окупація? Ну, я про те, Чи Центральна Африканська Республіка, її назвали. Так от чому я занепокоєння. Я за розрив відносин. Занепокоєння оці країни. Це якраз назвали ви ті пункти, які можуть бути Росією віддані на відкуп Сполученим Штатам, Франції, іншим країнам, які мають свої там колонії чи в минулому колонії, задля України. Ви подивіться, ми сьогодні коментуємо останню заяву. Тобто, ви думаєте, що розмін може бути? Звичайно. А без цього не обійтися. Це не буде 14 чи 16 числа, коли буде саміт НАТО. Будь-якого місяця. Це буде попередня домовленість, зрозуміло один одного, і потихеньку експерти МЗС і Госдеп будуть відпрацьовувати, як це гарно вийти з цієї ситуації. Це однозначно. Я хотів би, щоб цей розмін був на користь України. Але чи буде він таким? Так, як ви хотіли би, і я хотів би, щоб платформа була реальною платформою. Гарно зараз звучить. Гарно вона обставлена. До 30-річчя незалежності України. Запрошенням церковних лідерів. Ні, час обраний дуже... Супер. Куди ще? Да? Це, до речі, великий реверанс влади до кримських татар. Я згоден, ви давайте відповідь. Так, нам на реверансі не потрібно. Може, слово я неправильно вжив, але ви розумієте, про що я кажу. Розумієте? Тому нормально все. Але що вона дасть? Нас зазвичай дуже гарно анонсується, але закінчується нічим. От давайте все-таки щодо цього. От в Америці там була ситуація, Капітолій атакують і так далі, причетність. Знову ж таки, я повертаюсь, мабуть, мене складно зрозуміти, тому що я заангажований правом. Ви сказали, я впевнений, що там є рука Москви. Там без Кремля не обійшлося. Я сьогодні чув одного відомого експерта, який давав одному відомому каналу інтерв'ю з Москви. Ну, чомусь, мабуть, щось вони знають, чи вони мають доступ до... Росіянин чи наш? Росіянин, адвокат відомий в Україні. Він дає. Він каже щодо однієї особи. Росіянина, якого затримали, який звинувачується в можливій причетності до кібератак. Він каже, я впевнений, що ця особа, причому я дуже впевнений, може мати відношення. Друзі, формулювання то вже не експертне. Воно навіть не логічне. Якщо ти впевнений, то скажи, я впевнений і маю достатньо ознак, які мною проаналізують, до того, щоб звинувачити такого чоловіка в тому, що він причетний до кібератаки. Я вас зрозумів. Так і в Капітолії. Але навіть якщо виясниться, ви уявляєте собі розрив дипломатичних стосунків між Штатами і Росією. А чому ні? А в чому проблема? Вони зараз на такому низькому рівні, як ніколи. Ну, може бути, при Сталіні було так, я не знаю. Ну просто, а навіщо Україні дипломатичні стосунки? Це інша справа. Отут я з вами погоджуюсь. Грузії їх немає. Ні, давайте продовжимо. Отут супер. Отут давайте йти до цієї мети. Якщо Сполучені Штати підуть на такий крок, якщо ви не звільняєте, я навіть не буду говорити про окремих осіб, хоча, може, це кощунственно, Крим, швидко пішли звідти. Донбас, ми маємо черговість говорити так, як були захоплені території, так? Крим, Донбас. До речі, це дуже добра думка. Правда? Так, тому що от останнім часом, коли мова йде про те, про що говорив і наш президент, то мова йде тільки про Донбас. А чомусь знову от зараз в цих швидких... Причому спочатку, правильно казати, Крим і Ордло. Крим і Ордло. Так. Тому що по міру захвату, ми давайте по історичним пунктам йти, по датам йти,
Тому, от коли американці скажуть так, якщо за півроку ви не вирішите питання повернення, ну ми ж розуміємо, що так просто піде вони не можуть, треба якось обличчя соблюсти, так чи ні? Але це можна формати, можна відпрацювати. І не так, як тут пропонує, здамо назад в оренду. Ні, звільнити територію. Слухайте, ну це вже деталі, а ви кажете суть. От коли, коли вони кажуть, от півроку вам, чи рік, давайте, це серйозні питання, рік вам. А якщо ні, Якщо ні, то ми розвиваємо з вами дипломатичні стосунки. О! Це єдиний варіант. І не тільки ми. Франція, Німеччина, Велика Британія. Ну і ви страна-ізгой. Да, Це не ізгой. Тут потрібно їм добре прорахувати, але я не думаю, що вони загинуть там без газу чи без інших складових, бізнес-складових, отих обмінних операцій, товарообмінних. Я не думаю, можна за рік теж можна і французам, і італійцям, і німцям переорієнтуватись. Американцям тим паче. Они просто не хотят. На самом деле... А чему не хочет? Потому что так удобно. Я думаю, потому что так удобнее, потому что русские откаты дают, потому что Шрёдер в «Газпроме» работает, потому что... А коли вони перестануть? Вони не перестануть, там вже зміна поколінь йде. Приємственність. Отак воно йде. А ще Тому розраховують, ви кажете, ви вірите. Гіпотетично я визнаю, і я вам кажу, от тоді ми отримуємо Крим. Скажите, пане Василию, ну вот это может длиться вечно. У русских денег много. Европейские чиновники стоят дешево. Ему $1 миллион дай, а для Путина это вообще, я не знаю, там, ну ничего. На завтра. Ну, да? на газводу на месяц. Да. Вот, а они будут служить, и каждая новая политика не найдут, кого купить там. Но все-таки я считаю, что один из главных союзников наших в войне с Россией является Путин. Потому что порой он делает такие вещи, которые Европа при всем желании не может сразу, по крайней мере, проглотить. Вот. Правда, уже про Навальную не вспоминают. Северный поток уже достраивают. Самолет, с которого мы начали, забыт. Да? Вот как вы думаете, что должен сделать Путин, чтобы Европа сказала, ну все, нельзя договариваться с этим, они террористы, все, конец, вводим санкции, прогрессирующие, удушающие и так далее. Чтобы уже без колебаний единым Западом, НАТО, там, ЕС, Соединенные Штаты. Что, атомную бомбу взорвать в Берлине или в Лондоне? Что он должен? Или тоже проглотит это дело? Я не бачу таких варіантів, щоб Путін зробив щось таке, щоб терпіння лопнуло, так? І пішли на... От саме, я розумію, що це теж умовний розрив дипломатичних стосунків, так? Але ми розуміємо... Я говорю про удушающие санкции. Они разные. Дипломатические, экономические. До СВІФТу вони теж готові. До СВІФТу теж вони ж готові вже. Я розумію, що і заяви десь причасні, десь такі, да? Але знайдуть вихід. Вони готові... Они-то готовы. Но проблема в том, что эту Россию путинскую построила Европа за счет своих денег. Газ и нефть, газ и нефть. Два ключа к России всего лишь. Да, газ и нефть. Но это проверено Рейганом. Причем в Советском Союзе больше было производства внутри. А сейчас эта Россия, она вообще ничего не производит практически. Кроме газа и нефти. Ну, то есть рычаги есть. Давайте я вам правду скажу. Давайте. Наконец, до нас 2 минути. А ви образите мене. Я не бачу найближчої перспективи щодо повернення Криму. Найближчої, знаєте, це 10-20 років. Це не залежить, ну я ж вам правду сказав, так чи ні? Я не бачу. Я ж можу помилятися, дай Бог, щоб я помилився, і щоб завтра вернувся. Я не бачу перспективи, не тільки, бачите, я йду ж по ходу історії, не тільки Криму. Я не бачу перспективи повернення 10-20 років Донбасу, от того окупованого. Я більше бачу, є більша перспектива, що вся адміністративна територія Донбасу буде окупована, тобі ж по адмінтериторії Луганська і Донбасу. Ви вважаєте, що така угроза серйозна є? Є серйозна угроза, що ми ці території, які на сьогодні окуповані, найближчі десятки років не отримаємо. Я з вами погоджуюся, бо ви ж це кажете, звертаючи увагу на ті методи боротьби, ті усилия, які ми зараз самі для цього прилагаємо. Если будут, когда меня спрашивают, сколько нам ждать, когда вернется Крым, я говорю, если ждать, то можно, то никогда, можно не дожить. Ну, неправильное питание, звучит, да. Сколько ждать. Я спрашиваю, что вы хотите сделать, чтобы вернуть Крым? Все, это главный вопрос. Ви знаєте, я не бачу от реальних практичних кроків. І я, серйозно, звісно. Я ж говорю, тільки удушаючі санкції. Ні, а гіпотетичні кроки. От ми назвали один крок. Удушаючі санкції. Да, удушаючі санкції – це конкретні заяви ведучих країн світу. Со сроками, з условиями. Звичайно. Да. Оце ви сказали. Як не під ковром повинні бути пункти виконавці і срок виконання. От коли буде. Якщо нет, то і алгоритм, який приймається единогласно, і все. Тому вони не хочуть разом збиратися на тій же Кримській платформі.
Тому що ви поставите, ми поставимо їх умову. Ребята, Ось- давайте щось конкретно Ось, приймайте. пане Василю, і подивимося. Дякую вам, Недовго що прийшли. чекати. Дякую вам. Подробно, хорошая размова. И я благодарен нашим зрителям за то, что они нас смотрят, за то, что вы нас, дорогие зрители, поддерживаете через Patreon, благодаря чему мы вещаем и можем вот с такими людьми, как пан Василь Вовк, спілкуватися в студії для вас і запрошувати інших гостей. Дякую вам за увагу. Дивіться АТR і далі. До нових зустрічей в ефірі.